м'ячики. Тут є роздатковий матеріал, зошити. Зошити. Ну і конструктори. Так. Лариса Мигалина, директорка Ужгородської загальноосвітньої школи номер 8, роздивляється новенькі дидактичні набори для розвитку дітей. Каже, вся продукція доволі якісна і нині стане в нагоді вчителям школи. Допомога буде цінною в тому, що тут дуже багато цікавого роздаткового матеріалу. У нас дітки, які перебувають у закладі зараз, різновікові, і цей матеріал їм пригодиться. У нас проводиться гурткова робота, у нас проводяться додаткові заняття. З цими дітками працюють і вихователі груп продовженого дня. Цей матеріал є дуже актуальним. Ці дидактичні набори для розвитку дітей поставили в Закарпаття представники ЮНІСЕФ. Їх понад 70. Всі вони призначені для шкіл. Освітяни кажуть, це вже не перша допомога від партнерів. Ми працюємо дуже щільно з ЮНІСЕФом, і ми дуже вдячні цій міжнародній благодійному фонду, який так опікується дітьми, молоддю. Минулого разу ми отримали дуже хороший спортивний інвентар, так само, дидактичний матеріал, який дає можливість розвивати дітей в математичному такому спрямуванні. А зараз ми отримали саме такий, який дасть можливість працювати нашим педагогам. Всі набори розподілили між школами області. Вони поїдуть у різні куточки Закарпаття. Імстичівська початкова школа Білківської сільської ради, далі Перечинський заклад дошкільної освіти «Веселка», також Великоростіцька початкова школа та Дубівський опорний заклад. Зокрема, першочергово надали розвиваючі комплекти у ті школи, де навчається найбільше дітей з інклюзивними проблемами.